Другий день навчань. Бійці 11-го стрілецького батальйону приступили до вогневої підготовки. На першій локації люди, які ніколи не тримали в руках зброї. Враження, стрілялося хорошо вперше, желання далі стріляти теж є, але не в зоні АТО. Стріляється, звісно, взагалі словами не передати, бажання є. Результат – 7 дев'яток, десятка і восьмерка. Вогневій підготовці на цих зборах приділяють особливу увагу. На цій локації бійці стріляють чергами, в кожного по 20 патронів. Перша мішень – це у нас йде грудна, друга – ростова і кулеметна. На полігоні облаштували навчальне місце, де представлені різні типи ручних гранат, які знаходяться на озброєнні Збройних сил України. Тут пояснюють їх будову та принцип дії, після чого бійці переходять до практики. Мають уразити три мішені ростові з окопа, так би мовити, ведуть бойові дії в оборонному бою і повинні попасти в наступаючу піхоту, влучити гранатою, щоб уразити живу силу противника. Граната! Ті, хто вже кидав гранату та відстрілявся, переходять до наступного тренувального місця. Тут бійці батальйону територіальної оборони вчаться розбирати та збирати автомат. Увага! Попереду в резервістів – заняття з тактичної медицини, топографії та інших навичок військової справи. Збори триватимуть до 15 червня. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.